Ну, мы не могли, я хотел подорвать, бо я мог сказати власне для вас, тобто тоді і про прекрасного свята 8 березня, користуючись нагодою, я хочу привітати всіх, вас, жінки особливо, побажати вам хорошого настрою і удачі. Ще з вашого дозволу, ще одна пісня спеціально для вас, від вашої дружини. And then you'll be fine.